Зареєструвалось 12 команд, в кожній по дві учасниці. Є як досвідчені волейболістки, так і аматорки. Беруть участь всі бажаючі, які входять в категорію молодь. Це вік з 14 до 35 років. І, власне, дівчата, які вміють грати у пляжний волейбол, можуть взяти участь у цих змаганнях. Грають за стандартними правилами пляжного волейболу. За сіткою до двох поразок. Тобто ж дівчата грають гру до двох перемог у партіях, до 21 очка. І якщо вони програли дві гри, то вони автоматично вибувають з цих змагань. Хто виграє, далі грає, поки команди не дійдуть до четвертьфіналу, півфіналу. І затем, коли вже залишиться чотири команди, розігруються місця за третє-четверте, а також основний фінал за перше місце. Про відмінності гри на паркеті та критому приміщенні від на піску просто неба розповідає учасниця змагань Марія. Гра залежить від погодних умов, на відміну від залу. Ну, до всього звикаєш, треба тренуватися. Перша гра не дуже, але зробили висновки та націлені перемогти, сказали Яна та Наталя. Обидві дівчини займаються волейболом близько 7 років. Зіграли плохо. 5 із 10. Чому? Чого не вистачило? Ми не можемо грати без, ну, без розминки. Нам потрібно розім'ятися. Гра може тривати від 15 хвилин до години, додає головний суддя Геннадій Гласко. На пару переможців очікує грошова винагорода, на призерів та інших учасниць – медалі та призи. Олександр Гордієнко, Юрій Руденко. Новини на Суспільному. Миколаїв.